Десь, звісно, багато варіантів різних. Тут, звісно, багато варіантів. І з якої фарби розпочати? Це все залежить від бажання художника. Розпочнемо з коричневого. Розпочну ось звідси. Одразу роблю. Ось я, наприклад, роблю фас. Я роблю просто овал обличчя. Можна навіть десь залишити білий папір, щоб він працював, а можна і не залишати. Овал можна зробити будь-яким, дивлячись на те, який мені персонаж цікавий. Зробимо щось на кшталт очей ось таких. Можна десь потерти пальцем. Тут не обов'язково дотримуватися класичного закону живопису, тому що тобі потрібно так деформувати риси, щоб вони викликали певні емоції. Це частина проєкту «Бурлеск опери. Мільйон доларів». Це другий сезон. Перший знаходиться в колекції Музею українського живопису. Наразі я працюю над третім. У проєкті 100 аркушів, 100 портретів. «Бурлеск опера» з італійської. Це жарт, комедія. Я вирішив зробити у такому форматі, бо це нагадує мені наші сучасні чорні комедії. Мій проєкт – це ніби серіал зі своїми героями, які змагаються за мільйон доларів. І ця боротьба відтворена у різних стилях сучасного мистецтва. Експресіонізм, сюрреалізм, реалізм, фентезі. Ідея такий, ніби ритм. Це оригінали. У сквоті я виставляв копії. Тут розмістилися принти з двох сезонів. 50 робіт було з першого сезону та 50 з другого. Ми розвісили 100 робіт на одній стінці, та вийшла ось така експозиція. А другий проєкт, зафарбовуючи Куделіна, я робив разом із художницею Маргаритою Рубан. Був такий перформанс у 50-х роках. Художник Раушенберг. Він попросив малюнок у Де Кунінга для того, щоб його стерти. У нас не буквальний парафраз. У нас зафарбовуючи, а там було стираючи. Я себе представив у ролі Де Кунінга, а Маргарита виступала у ролі Раушенберга. Один художник робить таку ніби підложку, а інший художник продовжує його ідею, тобто робить щось своє на його роботі. І це, можна сказати, таке запитання навіть до, ну просто запитання таке, і чи може якби робота одного художника стати безпосередньою такою підґрунтям для роботи іншого художника. Я саме сфарбувала стіну, зробила такі невеличкі, можна сказати, що це віконця. Це щось таке, що залишилося, напевно, найкраще в нашому всесвіті, а щось таке погане, напевно, воно зафарбовано цією білою фарбою, як такий чистий лист. Ось. І найліпше залишилося з нами. І коли от я завершила свій саме проєкт, так сталося, що хтось, якийсь глядач, намалював на моїй роботі таке серце рожеве, гарне. Ось, це було, звичайно, несподівано. Спочатку у нас було дві локації з Сергієм Алієвим-Ковикою, і ми їх поступово заповнювали художніми образами. А тут кімната до останньої хвилини була порожньою. Поступово виникло непереробне бажання написати на стіні. Вірші народжувались одразу. Я, починаючи перший рядок, не знав, чим завершиться вірш. Твори я намагався вписувати у простір. Тут бере участь і вікно, і труба, і розетка, двері. Вони всі беруть участь у створенні візуальних образів або у вигляді діалогу між текстом та цим об'єктом. Чудова співпраця. Якраз на чому стоїть Гоголь Фест. Комунікація є між людьми, між художниками і поетом. Я думаю, це цікаво, тому в основному ми все залишили.
ця розруха, яка тут була до цього, до того, як прийшли усі ми, зробили щось з цього місця, з цього будинку захараченого. Ну, це навіть пішло на користь і самим нам, тобто художникам, творцям, і цій будівлі, бо вона якби стала вже такою, прям таким осередком, новим осередком нового мистецтва.